приходьте сюди, будемо бавитись моїми іграми. Можна попіт? Так, тримай. Дякую. А можна ще мені попіт? Так, тримай. Дякую. О, привіт. Я так давно хотіла снайпер. Можна мені, будь ласка? Так, звичайно, бери. Дякую. А попросити? Дай попіт. Ні, коли правильно попросиш, тоді отримаєш. Перш за все, мені потрібно використовувати такі слова, як «будь ласка», «дозволь», «дякую за пропозицію». Після цього ввічливо почати розмову. Найважливіше – це бути ввічливим і ні в якому разі не хамовитим. Також варто зачекати відповіді іншого, а не брати без дозволу те, що тобі не належить. Дозволь мені погратися твоїм попітом, я думаю, він надзвичайно крутий. Ось так потрібно просити, тому що завжди потрібно бути відкритим та ввічливим один до одного. Тримай свій попіт. Дуже дякую.